Дорогі жінки-дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас снігири стали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця, тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості. З Міжнародним жіночим днем! Чарівності, любові, краси та весняного теплого подиху вітру. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надії, і радість, і щастя, і тільки добро. З першим подихом весни, день жіночої краси, мудрості і ніжності, трепетної вірності. І з 8 березня вітаю, і щиро я вам всім бажаю, весні щодня всміхатися, прекрасними лишатися. Мама, найдорожча, мамочка, єдина, щирі побажання від доні і від сина. Квіточок пахучих принесли багато у велике весняне свято. Is everybody ready? Діти, ми просто діти, ні школярі.